Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні ми поговоримо про наших друзів, які повертаються з теплих країв. Здогадались, хто це? Так, перелітні птахи. Прийшла до нас весняночка, гарна паняночка, принесла квіти запашні, тепло, сонечко й пісні, і пташок покликала до рідного краю, у ліси та садки, щоб люди їх пісеньки слухали залюбки. Діти, ви чули спів пташок? Які птахи називаються перелітними? Так, ті, які відлітають у теплі краї, а навесні повертаються до нас. Ці птахи відлітають на південь восени і повертаються навесні, здійснюючи перельоти, тому їх назвали перелітними. Батьківщина – це місце, де народився, тому птахи повертаються, щоб змостити гніздо і висидіти пташенят. Пташенята народжуються сліпими, безпомічними. Вони вкриті пухом, батьки їх вигодовують. За літо пташенята виростають і восени з батьками відлітають у теплі краї, для того, щоб навесні знову повернутися. Дітки, а чому птахи відлітають? Так, стало менше їжі, комахи поховалися. Як називаються птахи, які залишилися на зиму? Вірно, зимуючі. Давайте з вами назвемо всіх птахів, які зимували в нас. Ворона, горобець, сорока, голуб, синичка, дятел, снігур. Молодці, малята! А зараз поміркуємо, які птахи повертаються навесні. Відгадайте загадку. Маленька, чорненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко, роздвоєний хвостик, як ножички має. Що це за пташка? Хто пташку цю знає? Так, звісно, це ластівка. В нашій країні люди люблять і поважають цих чарівних пташок. Ластівку називають Божою пташкою або символом весни. Люди їх завжди оберігали. Якщо ластівка в'є під чиєюсь оселею гніздо, то це за народними віруваннями передвіщає щастя в родині. А ви бачили гніздечка ластівок? Дивна птаха чорнобіла, у гніздо на хату сіла, довгим дзьобом, знай, гуркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти була? Далеко. А як звуть тебе? Так, це лелека. В Україні їх називають птахами щастя. І з поверненням лелек люди зустрічали весну. Гніздяться ці птахи тільки біля осель добрих людей. Говорять ці птахи тріскотінням, б'ючи однією частиною дзьоба об іншу. Відгадайте цього птаха. Перший я приніс весну, пробудив усе від сну. Заспіваю під вікном, звуть мене усі шпаком. Шпак – дуже корисний птах. В Україні цього птаха називають помічником. Дбаючи про їжу для себе і своїх пташенят, він знищує велику кількість гусень, метеликів, жуків, слимаків, саранчі, хрущів. Шпаки – птахи дружні. У разі небезпеки вони збираються по кілька особин, голосно кричать і намагаються відігнати ворога. Чи бачили ви шпаків? Як називається будиночок, у якому живуть шпаки? А що ж це за пташка?
Тьох-тьох-тьох, тіву-тіву, лине радісно з гаї, то співаночка чия, голосного? Молодці, малята, це соловейко. В Україні ці птахи водяться скрізь – у лісах, садах, парках, де є кущі або зарості високої трави. Солов'ї починають співати одразу ж, прилетівши в рідні краї. Солов'їну пісню неможливо описати, її треба почути. Соловейко не тільки гарний співак, а й великий трудівник. Він належить до дуже корисних птахів, бо живиться переважно комахами, які є шкідниками лісу та саду. Дітки, тож які птахи називаються перелітними? Так, ті, які відлітають у теплі краї, а навесні повертаються до нас. Молодці, малята, ви великі розумнички, тож до нових зустрічей!